кожна вистава його варіант. Кожна вистава музична його оформлення. Ну на варіанти, вибачте, ніхто ж не приходить. Ми ж скоро перетворимося не на музично-драматичний театр, а театр юного глядача. Ми ж заганяємо ПТУ, ми заганяємо школи. А де ж наш глядач отой? Ми ж його відбили. До чого ж ми дійшли? Дорогенькі мої, я скоро відійду з театру. Відійду по віку вже. По віку, тому що вже буде пора. Як не говорить, посуне скоро 84-й. І мене душа болить за цей колектив, за театр. Тому що театр – це моя колиска. Він мене виколисав, цей театр. І я не дозволю, щоб приходили заробітчани і кидали перчатки колективу. До чого ж ми дійшли? Ми ж показуємо зі сцени пошлятину. Пошлятину. Якби повставали актори, які повмирали, вони б другий раз помирали. То хіба ж можна на сцені знімати штани? А потім заглядати, які в нього цимбали. І казати, ой, тато, а мені б такого. Це ж пошлость. Не можна такого робити. І ця вистава існує. А вистава УБН, яка була прекрасна вистава. Її викинули, тому що вона заважала. Вона заважала своїм зірцем. Вона заважала своїм художньою постановкою. Вона заважала. Ви мені вибачте, після якої вистави глядач купує програмки? Після вистави вже. А після ОБН в Чернівцях купили 50 чи навіть більше програмок, коли вистава закінчилася. 97. От, прошу. Коли вистава закінчилася. Тепер. Я трошки розхвилювався, але нічого. Театр – це храм мистецтва. Це святиня. І тут повинні, правильно тут було сказано, що на вас дивляться люди. Про вас помовкла по всій області. Художній керівник Дон Жуан. По одному колективі два рази оженився. Хіба це гуманно? Одружитися? Одружитися? Не перебивайте. Одружитися, набути дитину, покинути і в цьому ж колективі одружитися на другій. Де таке було? Де може бути таке? От де хамство, от де нелюдство. І такого робити не можна. Ми вже зайшли в тупік. Ми в такий тупік зайшли, що далі нема куди. І я радий, що сьогодні я побачив керівництво в нас в театрі. Я дуже радий. І я думаю, що треба це вирішувати. І вирішувати кардинально. І вже не тягнути. Уже вирішувати. Бо інакше, інакше ми працювати не зможемо. Ми не будемо козлами, ми не будемо баранами, яких нас зроблено.